Український ветеранський фонд, створений при Міністерстві у справах ветеранів, запрацював майже за кілька днів до Великої війни. Організація опікується ветеранами, тими, хто має особливі заслуги перед батьківщиною, постраждалими учасниками Революції Гідності та родинами ветеранів. Фонд надає юридичні консультації, має гарячу лінію психологічної підтримки та допомагає ветеранам грантами на власну справу. Програма фінансової допомоги має символічну назву «Варто». Тож, як отримати гроші на створення бізнесу, зараз поговоримо з гостею студії «Відкритого», заступницею виконавчого директора Українського ветеранського фонду Міністерства у справах ветеранів Вітою Костик. Вітаю вас. Вітаю вас. Тож, розкажіть, будь ласка, хто може попитати долі та податися на конкурсну програму «Варто»? На конкурсну програму «Варто» мають право податися ветерани, члени сімей загиблих ветеранів та члени сімей загиблих захисників та захисниць України, які мають статус фізичної особи-підприємця. Також мають право податися на наші конкурсні програми юридичні особи, які зареєстровані не пізніше, ніж за 2 роки до моменту початку самого конкурсу та мають одних із засновників ветерана. Програма «Варто» розрахована лише на приватних осіб, чи є організації, які можуть брати участь? Є також громадські організації, так, які можуть брати участь у зазначених конкурсних програмах. Вони в нас називаються «Варто плюс ГО». Так, це безпосередньо ці громадські організації, діяльність яких пов'язана з допомогою ветеранам. Це і соціальний супровід ветеранів, менторська підтримка ветеранів, програма підтримки та розвитку бізнесу від старту до розвитку. Як податися на конкурс і чи є якісь строки? Вони мають подати відповідну аплікаційну заявку, це як громадські організації. Якщо це ветерани, вони мають подати свою заявку, знову ж таки, додавши пакет документів, це саме кошторис, і сроки реалізації відповідного проєкту, які становлять до 12 місяців. Зайшовши на наш офіційний вебсайт Українського ветеранського фонду, там є самі інструкції, конкурсна програма триває до місяця. Розкажіть, будь ласка, про фінансову підтримку, які кошти можуть отримати люди, які звертаються до вашого фонду? Для ветеранів, членів їхніх сімей, так, які є фізичними особами або юридичними особами, ми надаємо підтримку в розмірі від 500 тисяч до 3 мільйонів на розвиток власної справи. Для громадських організацій це фінансова підтримка від 500 тисяч до мільйонів, але до мільйона гривень. Але ми будемо переглядати і, скоріш за все, ми будемо збільшувати суму фінансування. На завершення, скажіть, будь ласка, скільки людей вже відкрили власну справу завдяки «Варто» і чим саме люди хотіли б займатися? Ви ж бачите тенденцію, коли приймаєте ці заявки? Минулоріч ми профінансували 53 переможці, нас отримали фінансування по програмам «Варто». Цьогоріч по програмам «Варто» у нас отримують уже фінансування 10 заявників, тобі ж сумарна кількість 63. Громадських організацій минулого року ми профінансували 8 і цьогоріч 8. Чи є переможця саме з Дніпра? Так, ми в Дніпрі маємо 2 переможця. Вчора ми відвідали, до речі, в Дніпрі перебуваючи одного із переможців, це пан Віталій Пергов. Він безпосередньо, його бізнес займається гермобаулами. Також є проєкт, який отримав перемогу від Українського ветеранського фонду, це First Wave, це піцерія. Дякуємо, що завітали. Дякую. Тримаємо кожен свій фронт. Слава Україні! Дякую. Героям слава!